Siostry z Mертвых Powstanki zapraszają na majowe nabożeństwo. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Вислухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Матерь Христова, за нас молись, Матерь Костела, за нас молися, Матерь ласки Божией, за нас молися, Матерь милосердности, за нас молися, Матерь пречистая, за нас молися, Матерь беззаконная, за нас молися, Матерь непорушная, за нас молися, Матерь невинная, за нас молися, Матерь наимилейшая, за нас молися, Матерь наичудовнейшая, за нас молися, Матерь доброй роды, за нас молися, Матерь Створителя, за нас молися, Матерь Избавителя, за нас молися, Панна наимудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас молися, вежа Давидова, за нас молися, вежа с кости слоновой, за нас молися,
Молися за нас, Świętaja Bogorodica. Kab staliśmy my godnymi obiecaniu Chrystowych. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Jezus полюбил своих, что на свете до конца уж любил их. Jezus уж любил нас до конца своих человеческих и божских махчимостей. Большего уже учинить не мог. Покинул дом Отца, принял человеческое тело, спознал бедность и принижение, отмовился от всяких атрибутов боскости, улады, панования. I on do końca zniósł się w cierpieniu i mukach. I nareszcie odmówił się nawet od człowieczego ciała, jak przemienić jego ciało eucharystyczne. I on chciał, aby ludzie mogli spożywać jego każdy raz, kiedy tylko będą pragnąć. I tak już będzie do końca. Chrystus nigdy nie odmieni tego. Ta любов безконцая i natrwała zawsze. I mianowicie po takiej lubowi sumuje człowieczее serce. Takiej lubowi ono pragnie, takiej lubowi szukaje. Człowiek choć czasem zdradzuje, nie chce spoznać zdradu odnośnie do siebie, choć sam często rwie powiedzieć lubowi, i on chce wiedzieć, że ktoś lubi jego zawsze i nigdy nie odmówić jemu swojej lubowi. Покуль існує любов, чоловік ведає, що є для чого жити, працювати, терпіти. Без дому, без грошей, без здоров'я можна ще жити. Але без любові навряд чи проживеш. І тому горить вічний огонь у костьолі. Тому гете трепяткое світло світить днем і ночі, щоб запевнити усіх, хто вірить у Єсуса Христа, що Він ніколи не здрадить, ніколи не покине. Його любов витримає усі випробування. Його серце завсюди відкрите для усіх подорожних, які блукають, даремно шукаючи щастя на життєвих бездорожжі. Єсус буде чекати нас до кінця наших днів. Не ведаємо, коли перестане битися наше серце, але ведаємо напевно, що тоді буде коло нас Христос. Що достатково тільки тихенько покликати Його, і Він покладе свою руку нам на голову і скаже: «Не бойся, я з тобою, не помреш навеки». Милый Збавца, Ты уж любил нас до конца. Не покидай меня ни в житті, ни в хвилину смерти. Я так часто покидал Тебя, так часто утекал з дому Отца, как шукать радость у этого світу, часом навіть грешних. Так шмат речей, до яких я був прив'язаний, так многих людей любив, а урешті спознав зраду. І сам я зраджував іншим і ранив чоловіче серце. Тепер я прагну вернутися до Тебе. Тепер я переконаний у тим, яка нетривала любов этого світу, яка подманна любов створення. Як шмат з того, що ми називаємо любов'ю, на самой справі з'являється ілюзією і навіть ненавистю. Тільки Твоя любов ніколи не подмалувала мене, не зраджувала. Тільки в Тобі криниця супокою і щастя. Тільки Єсус, полюбивши своїх, що на світі, до кінця полюбив їх. Пане Єсу, будь во мне такой криницей любові, яка ніколи не засохне. Амен. Твоей обороне отдаемся. Święta
Prasвятая Богородица, у наших потребах не погарджай моленням нашим, jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.